Автор музики Томаш Віряцький. Завжди буду згадувати про нього, адже через такий випадковість я маю змогу мати божественну музику для своїх текстів, які пишу від чистого серця. Відчувати музику, справжню музику, зупиняти потік думок, не дратуватися, багато не думати, стишитись, доторкнутися до трави, почути любов неба, віддатися Богові, Всесвіту, бути собою. Яке ж це щастя бути собою, бути радістю та подихом. У кожному доторку і безмежжям бути. Простором, часом, який зупинився. А ті мелодії, ті ноти торкаються глибини твого серця, і ти танеш мороз по шкірі. Ти просто робиш те, що любиш. Нарешті. Ти йдеш за покликом серця. Ти йдеш за правдою та істиною. Ти йдеш за небом та любов'ю в серці. До тебе приходить те, чого ти прагнеш, бо ти любиш, бо ти відпускаєш, бо ти твориш добро. Ти любиш всіх людей, навіть ворогів. Ти світло у небі, ти поклик серця. І нехай мої слова долетять до ваших сердець. Відкрийтесь добру та радості. Бо ви і є любов.